canción. Unas strachki, 300 руки, copy of the Constitution. По-перше, я хотіла. And this is the first document. Зепи пили помолу. During their stay. He stayed in Sweden during 1716. Eleonora the Younger, after the death of Britons, This document, it's dated 12th of December. If you want to, look on every... Like this? Yeah, with the mittens. as Björn said just a moment ago, of course, when you're looking at the other one, I can just tell you what's his name. Levasseur Bleblanc. And it's the first one. Надзвичайно символічно, в цьому році більше 300 років від конституції, першої конституції Пилипа Орлика, де були закладені принципи демократичності, демократії, принципи територіальної цілісності України, навіть визначені засади боротьби із корупцією. Тобто багато речей, які сьогодні є надзвичайно актуальними для України, в тому числі і певна децентралізація влади. І я би дуже хотів, щоб ті зміни, які ми сьогодні пропонуємо українському суспільству, а зміни до Конституції, які має схвальний висновок Венеційської комісії, вони якраз направлені на те, щоб передати владу безпосередньо людям і на місця, що дуже є важливим в умовах навіть виборів, які відбулись до місцевих органів влади, маємо передати максимальне повноваження, максимальні фінанси, максимальну відповідальність і підпорядкувати цю владу людям, які обирають їх. Тому дуже символічно, що, і я думаю, що прийде той час, коли і ці зміни до Конституції будуть історичним вже документом, оскільки дадуть можливість вільно, демократично розвиватись українському суспільству, громадянському суспільству на базі сильного, ефективного місцевого самоврядування.